сьогодні я виступаю від імені цілої низки громад моєї рідної Чернігівщини, в яких через акт військової агресії Росії проти нашої держави Україна та введення військового стану в грудні минулого року були скасовані вибори об'єднаних територіальних громад в нашій Чернігівській області. Зокрема, у нас були скасовані вибори, перші вибори громад в Київську, Хмельницьку, Новобіловузьку, Борознянську та Озерянську об'єднані громади, остання є на території мого виборчого округу, а також були скасовані додаткові вибори у Вертіївській, це Ніжинський район, та Любицькій об'єднаних територіальних громадах. З виборів депутатів рад в територіях, які прийняли рішення приєднатися до вже існуючих створених ОТГ. Загалом вибори не призначені були в 45 громадах України, які об'єднують сотні тисяч людей, сотні тисяч виборців. Зокрема, на Чернігівщині позбавлені права на вибір більше 35 тисяч моїх земляків. Всі ми знаємо, як довго ці громади йшли до виборів, і як Центральна виборча комісія в минулому складі тривалий час не призначала ці вибори. Сьогодні ситуація повторюється знову, адже ЦВК знову не призначає вибори у вже створених громадах. Сьогодні я особисто, як народний депутат, не бачу того, що би заважало ЦВК не призначати вибори, тому що воєнний стан закінчився і будь-яких перешкод для цього немає. Громади не можуть протягом тривалого часу існувати от просто в такій організаційній невизначеності. Коли ми розпочинали реформу адміністративно-територіального устрою України і запускали проєкт децентралізації, ми обіцяли людям, що цей процес буде проходити якомога швидко і він не буде забюрократизованим. А сьогодні ми бачимо, що ситуація складається навпаки і дуже багато запитань і неприємних моментів, я в тому числі чую від мешканців моєї рідної Чернігівщини. Я бачу, що фактично йде штучне гальмування цього процесу і бачу зневіру людей в ключовій реформі нашої держави. Тому ще раз прошу колег підтримати і звертаюся до Центральної виборчої комісії невідкладно відреагувати і призначити вибори у вище згаданих територіальних громадах. В процесі територіального будівництва, я думаю, не повинно бути будь-яких зволікань. Дякую за увагу.